Слава Україні! Героям слава! Вітаю глядачів ютуб-каналу Львів Медіа. Прохання підтримайте нас, підпишіться на наш канал, прокоментуйте це відео та обов'язково покажіть його друзям. До нашого ефіру доєднується Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, слава Україні та моє шанування! Героям слава, радий вас надзвичайно бачити. Пане Іване, ми пережили масштабну атаку по енергетиці на нашу країну. 55 шахедів, 37 ракет було знищено. Загально це 92 повітряні цілі, заявив командувач повітряних сил Олещук. Але, на жаль, маємо влучання. Зокрема, сили РФ під час масованої атаки у Досвіта вдарили по найбільших ГЕС в Україні, Дніпровській, у Запорізькій області. Це два прямі влучання, ГЕС-2 у критичному стані, і невідомо, як вона зможе працювати, повідомив директор Укргідроенерго Ігор Сирота, але тим не менше кажуть, що прориву немає, ситуація стабільна. Пане Іване, вони цілили сьогодні вночі просто по всьому, чому могли, що стосується енергетичних об'єктів, це від малих підстанцій, закінчуючи навіть Дніпровської ГЕС. Як ви оцінюєте цю масштабну атаку? Вона планова у росіян. Це зразу треба наголосити і зразу потрібно означити, що вона не пов'язана з, наприклад, бойовими діями у Білгородщині. Вона абсолютно не пов'язана з тим, що ми винищуємо їхні нафтопереробні станції. Я чому це так пояснюю? Щоб ми розуміли, що це не є акт помсти якоїсь чи акт відповіді. Ні. Це планова робота, яку проводили росіяни, не враховуючи всі зовсім інші чинники, з розрахунком чітко знищити наші системи енергозабезпечення. Чи ми б воювали з ними десь на фронтах, чи ми б просто були в глухій обороні, чи ми б відступали, чи російські добровольці б воювали в Білгороді, чи не воювали, все одно вони це розробили би, оскільки така масштабна операція потребує величезної, клопіткої і масштабної підготовки. Перш за все, провести повністю розвідку, максимально визначити, вивчити, де наші системи протиповітряної оборони, як вони охороняють вказані об'єкти, визначити їхні пікові, скажімо, якщо гідроелектричні станції, визначити пікове навантаження на них, в який час, визначити їхні найслабші сторони, найпозитивніші, тим паче ми знаємо, що удари і раніше росіянами проводились, тобто ракетними навіть по Дніпровській ГЕС. Також знаємо, що росіяни крайні, скажімо, півроку, те, що ми навіть спостерігали в публічному просторі, величезну активізацію ворожих, власне, агентів на території України, а зокрема якраз в областях Запорізька, Харківська, Херсонська, Одеська, їхньої агентурної мережі, або особливо таких агентів-однодневок, які збирали інформацію про пересування наших військ, які надавали інформацію про охорону важливо критичних об'єктів, яких, звичайно, СБУ багато виявила, багато, напевно, ще і залишились поки що за виявленням, але ми це все спостерігали і ми розуміємо, що проводився величезний такий клопіткий масив роботи росіянами. Окрім того, вже скажемо так, що сама підготовка пуску ракет – це не одного дня робота, бо це і їх вивезення шахт, і облаштування на літаки. В свою чергу літаки потрібно теж обслужити, відповідно, визначити стан готовності, ті самі ракети закріпити, заправити паливо, визначити, знову ж, для них системи їхнього прикриття. Це проводиться, як правило, максимально в режимі таємності. Це також їхнє бажання було 100% роззосередити ці всі сили і засоби, а це все час, велика робота, і причому все з однієї сторони розосереджувати, проводити роботу, і все це тримати в загальному такому комплексі, тонусі, в злагодженні, безперервному, в русі. Це величезна робота, вона не проводиться за день, за два, навіть за місяць. І тому ми, власне, і спостерігаємо таку ситуацію, яка є зараз. Звичайно, що якщо взяти увагу, наприклад, ту ж саму Дніпровську ГЕС, тут зрозуміло, що тут росіяни, окрім, скажімо, чисто енергетичної блокади в Україні, так, або підриву однієї з найбільших енергетичних систем України, там стояло завдання
і такого собі інформаційної кампанії, бо буквально вчора, післявчора ми знаємо, що на деяких російських пабліках ще десь почали з'являтися інформація про те, що, мовляв, Україна готує підриви дам. Ми це вже спостерігали. Удар по Каховський ГЕС, вони Дніпровський ГЕС, перепрошую. Дніпровський ГЕС, так. Вони, власне, на цьому акцентували. Ну і Дніпровська ГЕС – це ГЕС, яка найбільш, скажімо, знана чи на слуху у суспільстві, оскільки вона ще з Другої світової, коли чекісти її підірвали, там нанесені були величезні втрати мирному населенню і навіть російським, радянським солдатам тоді. Ми знаємо, яке тоді було обґрунтування в Радянського Союзу, що військові частини, які були затоплені, все одно були слабкі і не зупинили б наступ німців. А так, вода зупинила. Ми знаємо, що і німці, коли відступали вже з України, так само та сама ситуація, вони теж робили підрив Дніпровської ГЕС. Окрім цього, це не є таємницею, що ще в 2020 році були виявлені тріщини на тій Дніпровській ГЕС, і там проводилися планові ремонтні роботи. Тобто це росіяни підготовили кампанію під те, що, мовляв, неякісні ремонти, все було запущено, от зрадонька, це так готувалося під інформаційні пабліки. І, власне, удар по Дніпровській ГЕС, окрім, скажімо, такої економічної, чи практичної, чи технічної сторони, яку вона несе, і вони готували і інформаційну кампанію, тим паче після удару по цій Дніпровській ГЕС. Ми знаємо, що навіть Запорізька атомна електростанція на деякий час втратила електричне живлення, підтримку. Тобто це готова, це спланована масштабна кампанія Російської Федерації для того, щоб завдати такого удару. І вона планувалася і готувалась давно. Я вже не кажу про банальне накопичення російських ракет, банально не скажу про те, що до цього часу ми пригадуємо, що вони атакували Київ. Насправді це ми розуміємо, це був один з відволікаючих маневрів, бо цього разу Київ вони не атакували спеціально з розрахунку на те, що системи протиповітряної оборони більше підтягнуті туди під місто. Також ми спостерігаємо про те, що вони зараз намагалися максимально, скажімо, низько робити пуски шахедів, ховати їх по транспортних шляхах, прив'язувати їхній проліт до транспортних мереж. Тобто все це закладалося так, щоб максимально завдати удару, але такий масштабний удар, звичайно, проведений без проведеної додаткової великої планової роботи не міг відбутися. Окрім цього, вони вдало скористалися моментом від зниження поставок, власне, боєкомплекту нам, бо якщо системи протиповітряної оборони і поставлені були союзниками, то ми ж знаємо, що й були певні перебої з поставками безпосередньо боєкомплекту, особливо для систем середнього і дальнього радіусу дії, ракет, мається на увазі протиповітряної оборони. Тому вони вичекали і використали нагоду, власне, максимально намагаючись завдати нам шкоди, абсолютно не задумуючись, скажімо, над наслідками, та і для них по великому рахунку так виглядає, що ті прильоти, навіть які ми бачимо по Україні, що проводилися удари, верніше готувалися в росіян з залученням, скажімо, цивільних фахівців, бо завдавати удари по машинних відсіках, завдавати удари в місця найбільш концентрованого тиску на дамби, це все могли тільки цивільні фахівці підказати, бо військові вони в основному знають, як наносити удари, чим наносити, як прокладати маршрути, визначати польоти, підготовити фахівців, а цивільні, власне, займаються таким визначенням безпосередньо тактико-технічних характеристик конкретних об'єктів. Тобто вони, по суті, залучали цивільних інженерів, напевно, я так собі припускаю, для того, щоб скоригувати удар по Дніпровській ГЕС, так? Це не напевно, це точно. Це точно. Пане Іване, тут треба зазначити, що Росія випустила загалом по Україні 151 повітряну ціль, знищили 92. Це все одно хороший показник. Так, це дуже хороший показник, але ми знаємо, що
донедавна нашим системам протиповітряної оборони, нашим фахівцям вдавалося збивати і більше цілей. Воно б і зараз було збито більше цілей. Тут просто питання, напевно, все-таки в економії боєкомплекту, пов'язаного, зрозуміло, з різними чинниками. Але я думаю, що також це і пов'язано з тим, що росіяни задіяли, напевно, і системи радіоелектронної боротьби додатково. Упевнений, що росіяни задіяли максимально всю агентурну мережу, яка є в Україні. Вони максимально довго до цього готовились, використали всі наявні сили і засоби. Чи буде припинено такі удари? На жаль, я думаю, що все-таки ще цієї ночі, наступної, вони будуть наносити удари, оскільки вони зараз проведуть розвідку, визначать ступінь, рівень завданої шкоди, проведуть якийсь певний аналіз у себе і будуть намагатися як і добити те, що вони пошкодили, або намагатися вразити ті цілі, які вони не досягли результатів. На жаль, тут треба бути дуже обережним, особливо цивільному населенні, при найменшій тривозі зразу йти у, власне, спеціально облаштовані приміщення, не ігнорувати. Пане Іване, ви сказали добити уражені об'єкти. Ми можемо припустити, що Дніпровська ГЕС зараз ціль номер 1 для росіян? Я не знаю. Це взагалі вся Україна для них це ціль номер 1. Знову ж ми бачимо, що ми ж не знаємо, скільки ракет, скільки, скажімо, пусків робилися в сторону Дніпровської ГЕС. Ми бачимо тільки 2 попадання. Скільки було збито на підльоті, насправді, можливо, це просто, скажімо, той відсоток, який допускається, на жаль, який не дає 100% гарантії ці 2 ракети. Можливо, в сторону Дніпровської ГЕС летіло, скажімо, 10-15 ракет. Всі решта були збиті. Просто ці руйнування, які ми бачимо, вони... Я кажу, тому що увага завжди суспільства була прикута до Дніпровської ГЕС. Вона на слуху, про неї багато говорять, вона відома, про неї знають. Пане Іване, але я прошу, знаєте, як то кажуть, або я дурна, або роз'ясніть краще. І що? Добре, от ви вдарили по Дніпровській ГЕС. Припустимо, вона прорвала. І що вам це дало? От ви показали, що ви знищили ще один великий енергетичний об'єкт, затопили населені пункти, загинули мирні жителі. І що? Це якось впливає на фронт, це впливає, я не знаю, на що це впливає. Окрім того, якогось маразму в головах. А що впливає на фронт? Це село, в яке прилетіла ракета, де повністю цивільний населений пункт. Там десятки хатів просто знищені, зруйновані. Це знову ж те, що ми бачимо в Запорізькій області. Як це впливає? Ніяк не впливає. Тут зараз у них стоїть задача, я скажу, окрім технічних, власне, пошкоджень, те, що ми говоримо. Паніка в суспільстві, озлобленість в суспільстві, відчуття. Вони намагаються посіяти такого відчуття приреченості в українців. Звичайно, що зараз ми побачимо, як буде працювати їхня інформаційна кампанія. Чи вони це подаватимуть як слабкість нас, чи вони це подаватимуть як акт помсти. Це все залежатиме від того, будемо бачити, вірніше, як вони намагатимуться прив'язати інформаційну свою кампанію до цих ударів. Тоді ми будемо десь з вами розуміти, яка основна мета цих була ударів, окрім терору, окрім руйнувань. Швидше за все, у них акцент ставиться на масовості жертв серед цивільного населення. Бо прорив навіть тої ж самої дамби, він би викликав затоплення цивільного населення, звичайних цивільних житлових будинків, об'єктів. На жаль, у нас є історія не така вже далека, Каховська. Однозначно Каховська. А на жаль, і абсолютно знову ж ми бачимо навіть тих самих МАГАТЕ і тих всіх інших відповідальних міжнародних інститутів, які зобов'язані таке керувати і запобігати. Закінчилася тим, що вони там сперечалися, пригадуємо, на Запорізькій навіть атомній електростанції, з якого боку прилетів град. Вони там руками показували, як його закручувало. От і весь результат, насправді. На жаль, мусимо констатувати, що якщо наша армія працює максимально ефективно, країна працює максимально ефективно в тих умовах, всі світові інституції, які формувалися, створювалися, які вливалися мільярдні кошти для того, щоб вони, власне, запобігали такому терору,
таким штучним створенням екологічних катастроф, вони виявилися або слабкими, або мінімально ефективними. Ну це правда, що ООН, що там ті ж самі МАГАТЕ, ті ж самі екологічні всі кампанії, всі різні ті безпекові організації, як бачимо, воно далі їхніх заяв, на жаль, не працює. І це дуже стимулює Росію. Тут варто все-таки більше прокладатися на свої зусилля. Між іншим, в рамках цього можу сказати, що приємно мене десь вразила інформація, що і Угорщина, і Польща почали надавати максимальну свою допомогу по підтримці наших гідроелектростанцій, взагалі нашої енергетичної системи зі своєї сторони. Тобто вони включили в себе і реверс, і зі своїх електричних станцій, які на їхніх територіях, власне, поставку електроенергії для підсилення наших електростанцій. Це позитив, бо це те, напевно, це, між іншим, знову ж показник тої роботи, яка пророблена в нас з урахуванням тих викликів, з якими ми стикнулися з 2022 року. Бо пригадуємо, що і ремонти проводились насправді ефективно, у нас не було блокауту. Тобто у нас навіть, коли пригадуємо, там були віярні відключення на добу 8 годин, то ми вже вважали, що це дуже велика проблема. Немає навіть тилова частина країни. То бачимо, що все-таки якісь висновки, аналіз був проведений, і по великому рахунку вже от починають працювати такі компенсаційні моменти. Наскільки воно спрацює, не побачимо найближчим часом. Тут заява голови Укренерго Кудрицький, він сказав, що навіть минулої зими атаки на нашу енергосистему не були настільки великими, як цієї ночі. Ми пригадуємо, коли ми заходили в зимовий період 23-24 років, ми готувалися до того, що буде масована атака по енергосистемі України, аби Україна знову ж таки замерзла, аби вони досягли оцієї своєї мети загнати в нас середньовіччя, щоб було холодно і темно в домівках. Ну зараз вже березень. І окрім того, що ви сказали, що це інформаційна кампанія, мені просто дивно, яка, і взагалі я досі не можу зрозуміти, що їм це дає. От вони випустили масу ракет по території нашої країни. Зараз за якийсь час з'явиться підрахунок, скільки це їм витратили коштів на це. Там зараз будуть космічні суми мільйонів доларів. Це все, оця атака спеціально була після виборів Путіна, як ви вважаєте? Вона могла бути запланована під вибори Путіна для того, щоб створити інформаційну хвилю, наприклад, з урахуванням неуспіхів на лінії фронту безпосередньо. Це швидше вони зараз будуть намагати прив'язатися, це як каральний бич Путіна за знищення їхні нафтопереробні станції, за Білгородщину. Це, я повторюсь, це буде спроба політично, інформаційно прив'язати. Насправді воно не має до цього жодного відношення. Чи були би удари по їхніх МПЗ, чи не були би, оця атака планувалася. Це мало бути продемонстровано, що Путін там заходить, заносить корону, получає на хвилі таких вибухів, масових їхніх перемог. І розрахунок також на те у них, що, як ми бачимо, основні удари – це по містах, які знаходяться, нехай там, не максимально віддалені або наближені до прифронтової зони. Тобто тут у них і цілі стоїть, власне, створити проблеми з цивільним населенням в прифронтових зонах, щоб викликати хвилю біженців, щоб зав'язати, власне, велику кількість наших структур, які відповідають там за безпосередньо збереження чи підтримку місцевого населення для того, щоб максимально завантажити нашу логістику, перешкоджати там переміщенню військ, підірвати підтримку місцевого населення до Збройних сил. Оце основні насправді спроби, це основний акцент ударів Російської Федерації, окрім економічних, власне, по цих електростанціях. Тут важливо завжди проводити в цьому плані значну паралель, тому що як атака по лінії фронту крайніх там декілька 4 місяців, як і удари по наших системах енергозбереження, це більше
політичні акції росіян, аніж якесь військове чи військове смислове навантаження, чи якась економічна доцільність для них. Бо по великому рахунку, якщо вони планували такий масштабний наступ на територію України, і як вони планують там зайняти лівобережжя України, то знищувати ту інфраструктуру, яку їм прийдеться, навіть з урахуванням, що вони знищують там, скажімо, все місцеве населення, так як вони планують, це між іншим факт, то отримати такі об'єкти зруйновані, яка тоді в цьому доцільність. Тому я кажу, тут не варто шукати якоїсь військової чи економічної, аж такої масової, ну тобто першочерговості принаймні. Це більше політичні кроки Путіна, під які і готувалася оця вся військова масштабна кампанія. Ну, а скажіть, зважаючи на цю атаку, ми бачимо, що спочатку летіли шахеди, потім летіли ракети, це комбінована атака була, Росія не раз вже це використовувала, обстрілюючи нашу країну. Але яку би ще ви відмітили особливість цієї атаки нічної на енергетичні об'єкти нашої країни? Це сугубо тільки був удари по них, і ми як бачимо, що навантаження, скажімо, на столицю, яку вони раніше атакували, зараз спостерігаємо, відносно невелике було. Що цікавого, знову ж, до цього часу вони проводили інформаційну кампанію, сконцентровуючи увагу медіа і всіх, власне, на їхніх бомбах. Так? Навіть буквально там перед день до атаки їхньої ракетної, ми пригадуємо з вами, як там Шойгу ходив по заводу, де випускають бомби. Тобто вони намагалися відвернути увагу від їхніх ракет, продемонструвати, що ракети для них зараз не перша ціль, а бомби, але нанесли, власне, удари ракетні. Звичайно, що яка ще особливість, це масовість, перемішаність ракет і систем протиповітряної оборони. Тут дуже складно особливість якусь визначити. Це, скажімо так, загальна уже опрацьована фабула всього досвіду нанесення ракетного удару в росіян, які вони накопичили за час широкомасштабного вторгнення в Україну. Тобто це оця їхня специфіка нанесення ударів, яку вони до цього часу обробляли, визначали найбільш, скажімо, для себе успішні моменти завдання, успішну тактику, стратегію, і вони її намагалися зараз максимально зреалізувати. Але, повторюсь, це також і пов'язано із певною, на жаль, певними затримками, власне, в боєкомплекті для наших систем протиповітряної оборони. Тим паче, вчора у Рамштайні було заявлено, що нам там же створена коаліція ПФО, протиповітряної оборони, противоракетної оборони. Там окремо створена коаліція підтримки повітряних сил. І вони розуміють, що в скорому часі це насичення систем протиповітряної оборони в нас, що і насичення підтримка авіації, навіть появою тих F-16, наносити таких жорстких і диких ударів вони не зможуть. А випускати, скажімо, в необмеженій кількості тих самих ракет і шахедів вони теж не можуть. Тому вони і проводили дотепер таке довге накопичення. Для того, що все-таки в них, видно, був задум, щоб створити і паніку, і, умовно кажучи, вимкнути системи життєзабезпечення для місцевого населення. Розрахунок був, знову ж ми бачимо, що з урахуванням всіх моментів, всієї великої шкоди, реальної задачі, яка ставилася перед ними, яка десь вже є зрозуміло, їм не вдалося досягнути. Але, на жаль, серйозних збитків і, на жаль, жертв вони завдали дуже серйозно. Пане Іване, тут після цієї масованої атаки на українські енергетичні об'єкти, я навіть не знаю, як це коментувати, але тим не менше, Financial Times вийшов із матеріалом про те, що США закликали Україну перестати бити по російських нафтопереробних заводах. Принаймні зараз на це звернули увагу українські ЗМІ. Що пише Financial Times? Це те, що щоб не піднімати світові ціни на нафту та не спровокувати ударів у відповідь, треба зупинити бити по нафтопереробних заводах на території
Росії, щоб не спровокувати удари у відповідь. Одне із джерел неназваних цього видання стверджує про те, що в Білому домі вже говорили із високопоставленими особами із СБУ та ГУР. Мовляв, ці удари безпілотників є дуже такими зухвалими і бояться, аби Росія не завдала ударів у відповідь. Що ви про це думаєте? Те, що я вам кажу, пов'язати якусь помсту, підобґрунтувати, принаймні, дати можливість росіянам обґрунтувати доцільність нанесення ударів по цивільних об'єктах, по цивільних людях. Насправді, знову ж, ті, хто елементарно розуміють, як працює у нас система управління в Україні, спочатку я проговорю про Україну, а потім про, власне, вже і міжнародні стосунки, як воно відбувається насправді, не так, як пишеться американська газета. В Україні є ставка головнокомандувача. І ні, скажімо, силові структури, ні СБУ, ні ГУР, ні Збройні сили, ані будь-які системи чи структури у нас не працюють автономно. Так, вони за визначеними завданнями, задачами виконують свої обов'язки чи свої поставлені перед ними завдання. У нас є ставка головнокомандувача, де всі питання і знищення ворожих об'єктів, цілей, вони приймаються колегіально, колективно і просто визначаються відповідальних осіб. Для чого американцям, там, скажімо, говорити ГУРу і СБУ, які в плані економічної доцільності чи в плані якоїсь економічної роботи настільки віддалені, як Путін від космосу, насправді. Їхнє завдання абсолютно військові, силовики, і розвідка, і знищення об'єктів, які вони визначили. За підтримки, знову ж, тих самих Збройних сил, протиповітряної оборони, ну і багатьох інших моментів. Операції погоджуються, вони мають мати. І будь-яка військова операція, яку проводить одна структура, вона має вкладатися в загальний задум, загальну тактику, стратегію для того, щоб воно приносило результат не тільки там для, скажімо, ГУРу, але й для Збройних сил і взагалі для перемінної складової на лінії фронту. Тобто це зрозуміло, так? І тут такі пустили це бачки. Другий момент. Неназвані особи, як завжди, подейкують, погейкують, комусь десь хтось сказав пораду. Третій момент, і дуже цікавий. Насправді ті ж самі країни ОПЕК, ми знаємо, вже декілька зараз засідання було і власне, і в Саудівській Аравії, де відбувалося їхні засідання, коли вони чітко заявляли, якщо Росія не зможе, або будуть санкції економічні по паливу, російському паливу і нафтопереробні їхніх продуктах, вони готові в себе зменшити зняти обмеження для того, щоб збільшити кількість видобутку нафти. Тобто, і от будь-який економічний конкурент, фінансовий чи бізнесовий, який виходить з ринку, його місце завжди займається. З таким самим ефектом Україні можна заборонити знищувати російські танки, бо їхня ціна на міжнародному ринку підніметься. Це смішно. Це насправді так не працює. І так само не працює це і в економічній площині. Тим паче вже другий рік війни і санкції, які приймалися по відношенню до Росії і до їхньої власне бюджетоутворюючих галузей, а нафтопереробна і газова галузі росіян це є бюджетоутворюючі, і удар буде в першу чергу по економіці Росії, не світових лідерів. Конкуренція є велика. І окрім того, ми спостерігаємо недавно, що Індія відмовилася укладати контракти з поставкою і переведенням російської газу нафти. А з урахуванням того це призведе, і окрім того, що і російські нафтопереробна галузь, яка не буде виконувати контракти, які вона до цього укладала, особливо там на довгострокову чи середньострокову перспективу, вартість ціни акцій на їхні нафтопереробні заводи буде падати. Тобто, що кому буде заважати через треті сторони, через треті країни скупити за дешеву російську нафтопереробну галузь і торгувати нею, як забажаєте. Просто є уявлення у більшості оце, бачите, це просто розрахунок на просте, скажімо так, на пересічного громадянина.
Бо нафта, яка видобувається в Росії, це насправді тільки найменший, напевно, звіно ланцюжка, вогневого ланцюжка, який заліє в загальній системі бізнесу і торгівлі. І ми бачимо, що росіяни що почали обмежувати експорт, імпорт палива за кордон, але це абсолютно не призвело подорожання на паливо за кордон. А паливо – це вже перероблена нафта, тобто це вже великий робочий виробничий процес відбувся. Тому це я вважаю, що це така просто. Тут, далі кажучи, я впевнений, що, скажімо, фахівці з бізнесу багато ще можуть додати до сказаного мною, що насправді це просто інформація, це в рамках інформаційної кампанії, це таке нагнітання рукави ситуації, що далі нікуди. В свою чергу це дає принаймні, наприклад, тому ж самим республіканцям дати якесь певне обґрунтування для себе. Між іншим, дуже цікавий момент. Знову ж, буквально 2 дні тому читав, що вперше за декілька місяців, скажімо так, рейтинги Трампа стали нижчими за рейтинги Байдена. Там, скажімо так, похибка, на рівні похибки, відсоткової похибки, але тобто ми бачимо, що та кампанія, яку проводили республіканці, себе десь не оправдовує, тобто підриває їхню довіру в їхньому суспільстві. Звичайно, що і в них, і в нас ведуться величезні масштабні інформаційні кампанії. І для того, щоб якось оправдати риторику республіканців, Трампа про те, що вони затримують поставки озброєння, що вони затримують виділення коштів, власне, оце намагання якось трошки перекинути відповідальність на безпосередньо Україну. Щодо того, що це сказали якісь американські політики-лідери, ну, як працює американська державна машина? Для цього виходить уповноважена особа, яка чітко завжди, американці це завжди так працює, тому що там їхній виборець завжди вимагає розуміння конкретного або проінформованості про діяльність їхніх державних органів влади, тобто там він виходить і заявляє, так, ми будемо працювати так, ми будемо працювати так. Навіть республіканці при всіх своїх впливах, як бачимо, кожне своє голосування, яке пов'язано що з Україною, чи що з підтримкою України, чи що з діяльністю Америки в структурі НАТО, вони її обґрунтовують, роз'яснюють, розповідають. Там немає такого «я не хочу, бо не хочу». І тут якісь такі, знаєте, такі заявка, це просто інформаційна кампанія, не більше. Впевнений, що якщо б дійсно так належалося американцям, вони би знайшли шляхи, скажімо, донесення інформації нашому вищому керівництву і уряду в інший спосіб, а не через газети, нехай навіть чи видання, нехай навіть такі відомі. Для цього існують і дипломатичні служби, для цього існує багато протоколів. Тим паче на засіданні Рамштайну американці навпаки обіцяли, так, представник Америки обіцяв максимально все-таки сприяти і надати нам підтримку, що в озброєнні, що в всьому. Так що це чергова кампанія, це те, що я навіть ось так просто сходу згадав, як обґрунтувати чи заперечити, власне, цю інформацію. Я впевнений, що ті, хто будуть займатися глибоко дослідженням цієї проблеми, вони нададуть ще рази більше обґрунтованих свідчень того, доказів, що це просто інформаційна кампанія. Пане Іване, я дякую вам, що знайшли час за ваш якісний аналіз. Я нагадаю, Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України, був в ефірі Львів Медіа. Пане Іване, ще раз дякую та моє шанування.